їдемо вулицями Кропивницького. І як ви можете помітити, взагалі нічого не видно. Взагалі. Щовечора кропивничанка Діана Козова їздить містом. Через те, що вулиці не освітлюються, пересуватися стало неабияк складно. Дівчина каже, пішоходи стали непомітними. Коли повертаєш просто зразу поворотом пішохідний перехід, не видно пішоходів. Люди ходять у темному і деякі не по пішохідному переходу переходять. І це, ну, якщо ти їдеш більше там 40 кілометрів за годину, то в тебе навіть і не буде можливості різко затормозити. Через відсутність освітлення на дорогах міста у вечірні години кропивничанин Іван Шишкін не почуває себе у безпеці. І хоча флікер на портфелі носить вже кілька років, планує додатково себе підсвічувати, аби не стати учасником ДТП. Намагаюся, по-перше, переходити тільки на регульованих перехрестях дорогу, а коли там на нерегульованих, то або вмикаю фонарик на телефоні, або там чекаю, поки машини зупиняться, чи чекаю, поки вони проїдуть. Через відсутність вуличного освітлення в Україні почастішали ДТП. За два тижні в них загинуло 38 людей. На Кіровоградщині ж протягом жовтня сталося понад 150 аварій за участі пішоходів, інформують в патрульній поліції. І наголошують, пішоходи мають самі попіклуватися про себе, носити одяг зі світловідбивними елементами, чіпляти флікери. Адже просто увімкнути ліхтарик недостатньо. Із 2000 року у нас законодавець вніс зміни, і пішоходи зобов'язані в темну пору доби або за несприятливих погодних умов мати на собі, наголошую, зобов'язані з 2000 року зміни світлоповертаючі елементи. Обов'язково. Вас водій у темному одязі побачить за 10 метрів. Якщо ми говоримо про місто, то у нас двосторонній рух, та? І водії один одному часто засліплюють очі, і ви взагалі не помітні для водіїв у темному одязі. Щодо ліхтариків, хочу зауважити, ліхтарики не дуже працюють, коли автомобілі один на одного навпроти їдуть, тому що світло фар забиває і розсіює це світло від ліхтарика. Натомість із флікером видимість пішохода зростає до 400 метрів. Світловідбивні елементи можуть бути у формі брелока, наліпки, стрічки чи браслета. Для того, аби бути помітним, треба мати до 6 світловідбивних елементів. Європейський досвід країн показує, що коли системно люди використовують світловідбивачі різних типів, можна скоротити кількість ДТП за участю пішоходів і велосипедистів в 6,5 або в 8,5 разів, як це було в Естонії. Флікери можна виготовити самостійно. Собівартість одного – від 10 гривень. Безоплатно виготовити світловідбивний аксесуар можна в усіх бібліотеках міста, а придбати їх можна в канцелярських магазинах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.